Аби знайти себе, обрати та опанувати справу, якою будуть хотіти займатися, та легше інтегруватися в приймаючу громаду. У Хості організовують зустрічі з жінками з числа ВПО. У рамках програми «Інша справа», які направлені для жінок ВПО, для того, щоб жінки опанували нові навички і у профорієнтації. Ми допомагаємо жінкам знайти нову професію, соціалізуватися тут, інтегруватися у наші громади. На сьогоднішній захід ми запросили наших жінок. Дуже ці заходи актуальні, тому що, по-перше, жінки, які прибули в наші громади, вони всі розрізнені, і ми завдяки нашим заходам, вони у нас дуже різнопланові. У нас є і кулінарія, у нас є і б'юті-індустрія, і загальні, і вселична підтримка. І ми згуртовуємо, ми об'єднуємо жінок, ми їх згуртовуємо, ми їх навчаємо, ми допомагаємо їм розкрити їх потенціал. Темою сьогоднішньої лекції стала прокрастинація, відтермінування виконання завдань, перекладання відповідальності на інших або робота хаотично та без плану. Для того, щоб поговорити про прокрастинацію, про те, як відкладання на потім справ, на виконання справ, воно погано впливає на життя і як воно впливає на також на особисте життя і також на професійне життя. Зустрічі відбуваються в вільному форматі, тому кожен охочий може долучитися. Частою відвідувачкою заходів, спрямованих на розвиток та психологічне розвантаження, є пані Катерина. Жінка приїхала на Закарпаття з Харкова. Сьогодні розповідали про прокрастинацію. Це коли людина не хоче якісь там діла зараз робити і все відкладає на потім. Вони дуже допомагають зазирнути в себе в глибину, думки якісь, для себе щось відкрити в себе. Разом з психологами та менторами намагається знайти сферу, у якій прагне реалізуватися. Зізнається, зустрічі цікаві та завжди інформативні. Ще й додатково може поспілкуватися з однодумцями та знайти нових друзів. Мені цікаво, тому що раніше я ніколи не приймала участі в цих таких психологічних заходах. Це, по-перше, просто цікаво. Мені подобається щось. Я люблю щось, якісь речі переділювати, перешивати. Так, 2 роки працювала, вже офіційно швачкою. Загалом благодійний фонд, що організував такі заходи, підтримує ВПО не лише психологічно, але й фізично. Наш фонд з самого початку, він і по сій день спрямован на дітей. Тобто все, що допомагає, підтримує дітей, всім цим ми займаємося. Тобто у нас великий проєкт, якому вже 2 роки, це «Діти України». В цьому проєкті ще 15 проєктів. Це гуманітарна допомога, це освіта, це психологічна підтримка, це спорт, це відновлення, це табора, це соціалізація. Це обмін, підвищення кваліфікації, тому що діти і в 16, і в 17 ще й діти. Як розповідають організатори заходу, українцям зараз як ніколи потрібна підтримка не лише матеріальна, але й психологічна. Адже піклуватися про ментальне здоров'я потрібно не менше, аніж про фізичне.